Основная задача общественной организации «Украино-Словацкий центр партнерства» – способствовать сотрудничеству между Украиной и Словакией в различных сферах, в том числе и образовательной. В Словаччині є 5 вузів, з якими у нас є угоди про співпрацю. Ми зацікавлені в тому, і вони зацікавлені в тому, щоб відбувалася співпраця, щоб була можливість у наших студентів навчатись в Словаччині, у наших студентів була можливість приїжджати на наукові конференції. Как отметил Михаил Калибабчук, общественная организация может выступить своеобразным мостиком между 5 словацкими вузами и Николаевским институтом Университета Украины, наладив между ними партнерские отношения. Співпраця може бути як науково-практичні конференції, обмін студентами для навчання там протягом семестру, або ж така популярна, як на сьогоднішній день є співпраця, це отримання подвійного диплому. Тобто узгоджуються навчальні плани між вузами українським і словацьким, і потім уже випускники, отримуючи диплом університету України, вони отримують також, їдуть туди на сесію або на 2 сесії, отримують також словацький диплом. Во время встречи представители Николаевского института Университета Украины задали гостю интересующие вопросы. Михаил Калибабчук подробно ответил на каждый из них и акцентировал внимание на том, что высшее образование в Словакии соответствует лучшим европейским стандартам. Оскільки Словаччина є повноцінним членом Європейського Союзу, і словацький диплом, як диплом країни, яка є членом Європейського Союзу, він котується в усьому світі. І наскільки мені відомо, в минулому році Словаччина, між Словаччиною і Україною був підписаний договір на міжурядовому рівні, що дипломи словацькі визнаються в Україні. Навіть зі словацьким дипломом, це перша країна Євросоюзу, з яким дипломом можна прийти і працювати у нас навіть на державній службі. После обсуждения руководители вуза и Украино-Словацкий центр партнерства подписали договор о сотрудничестве. Я дуже задоволена зустрічю, тому що є великі можливості євроінтеграції наших студентів, мобільності наших студентів. Про те, що ми сьогодні маємо можливість не тільки, скажімо, закінчувати у нас, отримати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, далі вступати на магістратуру в Словаччині або інші можливості співпраці. І найбільше мене цікавить те, що наші студенти можуть навчатися в Словаччині, а повертатися працювати до нас, або навчатися в нашому вузі і паралельно в вузі на заочному відділенні в Словаччині, але ж все-таки на благо нашої держави повертатися, працювати, проживати в нашій Україні. Говорить более предметно можно будет уже после налаживания партнерских отношений со словацкими вузами, говорят в институте. Здесь надеются, такое сотрудничество станет полезным и откроет новые возможности для студентов.